всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Інавгурацію новообраного президента Володимира Зеленського запланували на 20 травня. До Дня вишиванки в Тернополі відбулося дефіле нечуючих, а в 13-й школі відкрили виставку вишитих робіт і провели конкурс «Український віночок». Перше місце у змаганнях «Школа безпеки» зайняла команда юних рятувальників з Тернополя. Інавгурацію новообраного президента Володимира Зеленського запланували на 20 травня. За це проголосували 315 парламентарів. Таку дату запропонував нардеп Олександр Купрій. Вніс відповідну постанову. Вона була третьою за списком. До цього народні депутати відхилили дві постанови, в яких було запропоновано провести інавгурацію 19 травня. Чому 20? Тому що це була найближча дата, щоб ліквідувати ту проблему, з якою зіштовхнулися, коли пан Зеленський погоджував 19. Тобто день вшанування пам'яті жертв політичних репресій. У прес-службі Володимира Зеленського нашим кореспондентам повідомили, погоджуються із датою інавгурації. Нагадаю, раніше Зеленський хотів, щоб інавгурація проходила 19 травня. Він записав відеозвернення, у якому звинуватив Раду в затягуванні розгляду дати інавгурації. У тому ж відео він назвав президента Порошенка туристом єгипетського готелю. Чому та як на це відреагував Петро Порошенко, розкаже наша київська колега Роксолана Бачай. Шановні депутати, сподіваюся, що за три тижні, поки ви відпочивали, ви не забули слова депутатської присяги. Виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Поки що ви дієте виключно в своїх інтересах. Боїтесь розпуску Ради і затягуєте призначення дати інавгурації. І доки ви трясетеся за свої мандати, колишній президент Порошенко коїть незворотнє. Він робить активні перестановки. Це відеозвернення новообраного президента України Зеленського. У відео він називає Порошенка туристом єгипетського готелю та звинувачує парламент, що ті затягують призначення дати його інавгурації. Це нагадує мені туриста у єгипетському готелі. Завтра додому, валізи спаковані, номер вже прибрали і нормально вихована людина чекає трансферу в аеропорт. Але не Порошенко. Він ніяк не зупиниться. Тягне рушники, тапочки і бере усе підряд зі шведського столу. Я вас дуже прошу, здайте ключ, розрахуйтесь за міні-бар і вперед. Вам ще митницю і паспортний контроль проходити. На це звернення прес-служба президента Петра Порошенка відповіла постом у Фейсбуці. Україна – це не номер у єгипетському готелі, як здається пану Зеленському. Передача влади – це складний і відповідальний процес. Петро Порошенко прагне здійснити його згідно європейської традиції. Так, як це прийнято в демократичних країнах. Відтак, у команді Петра Порошенка не сприймають жодних претензій щодо нібито затягування інавгурації. Сам Порошенко у Брюсселі, куди він прибув із нагоди 10-ї річниці Східного партнерства, сказав журналістам, що зацікавлений у тому, аби парламент визначився із датою якнайшвидше. Сьогодні м'яч знаходиться на полі парламента. Я зацікавлений в тому, щоб парламент якнайшвидше визначився з датою інаугурації. І з мого боку буде лише підтримка щодо якнайскоршого вступу пана Зеленського до посади. За процедурою дату інаугурації визначають парламентарі більшістю голосів. Якщо жодна запропонована дата не набирає 226 голосів за, дату одноосібно призначає голова Верховної Ради Андрій Парубій. Після спікер парламенту та Зеленський мають узгодити час та запрошених гостей. У Тернопільському міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі вбивства Віталія Ващенка. Воно тривало півтори години. Сьогодні суд допитав двох свідків і продовжив слухання записів телефонних розмов. Більше про це у сюжеті Любові Гадомської. Засідання розпочали із прослуховування запису телефонної розмови батька та родичів підсудного Олексія Цимбалюка. Їх представив суду державний обвинувач Леонід Бучковський. Це був 10-хвилинний діалог. Прокурор пояснив, що під час розмови родичі обговорювали скоєння цього злочину на замовлення.
Долучивши до справи черговий аудіодоказ, суд перейшов до допиту свідків. Першим давав покази сусід родини Ващенків із Кременця Віктор Голуб. Він розповів, близько 11-ї години вечора разом з товаришем стояли на подвір'ї. Каже, коли почули у сусідньому дворі розмову на підвищених тонах і звук битого скла, вирішили довідатися, що сталося. Ми, війшовши в хату, вийшли з ним, закривши ворота на вулицю, і побачили, що бігало зі сторони бійця Ващенків, бігало дві невідомих людини. Перший, хто біг на мене, замахнувся, я відійшов, і ці двоє пробігли. Відповідно, таке сталося перечуття, зрозумівши, що сталося на бійці Ващенку, я підійшов, подивився, побачивши зразу кров і те, що була картина досить така, рана на голові, і він лежав досить стогнав, так голосно. Він був в шоковому стані, він був весь у крові. До Кременецької районної лікарні чоловіка доправили у стані середньої важкості. Про це розповів під час допиту лікар-травматолог Тарас Мерва, який того вечора чергував у травматологічному відділенні. У нього була рвані, забійні рани голови, множинні травми грудної клітки, кінцівок. Після того, коли надалася допомога, те, що його стан погіршився, і він був переведений в реанімаційне відділення, де надавалася подальша медична допомога. Зважаючи на те, що на слухання не з'явилися інші свідки, головуючий суддя Сергій Кунцю оголосив про перенесення засідання на 21 травня. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Прокурор Леонід Бучковський та адвокати підсудних Сергій Чернов, Олена Біляєва, Ірина Жеребецька та Тарас Строцень справу до вироку коментувати нашим кореспондентам відмовилися. Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року близько 23 години. За три години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Вони подали апеляцію. Справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. Це 20-те засідання, каже вдова активіста Наталія Ващенко. Попередньо провели 6 травня. Тоді заслухали записи телефонних розмов родичів підозрюваного Олексія Цимбалюка. До Всесвітнього дня вишиванки в Тернопільському драматичному театрі провели дефіле. У ньому взяли участь 19 моделей. Це вихованці школи-інтернату для дітей зі зниженим слухом, діти з синдромом Дауна та учні Галицького коледжу. Вони показали 7 колекцій тернопільських дизайнерів і народних майстринь. Дефіле бачила Діана Ярошенко. В Тернопільському обласному драматичному театрі тут триває благодійне дефіле «Теплий дотик». Наразі показують колекцію Івани Сивак. Колекція складається з 8 речей. Це вишиті сорочки та сукні. Це моє таке внутрішнє, напевно, якесь бачення. Це поєднання етномотивів в сучасному. Олеся Струтинська разом з Іриною Борисюк заспівали пісню мовою жестів. Олеся Струтинська – дівчина з порушенням слуху. Розповіла про свою участь у дефіле. Мені дуже сподобалося. Я все можу, я хочу знати люди, якими люди є. Я дуже люблю співати шестою мовою. Марія Михальчук – дівчина з порушенням слуху. Третій раз приймаю участь в дефіле «Українська вишиванка». Мені дуже цікаво приймати участь. Напередодні дефіле ми поспілкувалися з ініціатором Оксаною Чмоленко. Вона розповіла, хто взяв участь у заході. Діти сонця, учні інтернату для дітей зі зниженим слухом і маємо гостей із Галицького коледжу. Дизайнери представляють свої роботи з Тернополя, зі Львова, майстрині ручної вишивки. За словами Оксани Чмоленко, організація дефіле забезпечена меценатами. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини.
Зазначу таке, дефіле у День вишиванки в Тернополі проводять третій рік поспіль, повідомила співорганізатор Оксана Чмеленко. У Тернопільській загальноосвітній школі номер 13 імені Андрія Юркевича відкрили виставку вишитих робіт та провели конкурс «Український віночок». Участь у заході взяли всі класи навчального закладу. Перед першим уроком у холі школи на столах розклали понад 300 виробів. Тут є вишиті рушники, подушки, картини, серветки і бісерні композиції. Учні 2 А-класу підготували на виставку 20 виробів. Я вишивала цю серветочку разом з мамою. Мені сподобався цей кролик. І я вибирала кольоривиці. І я допомагала мамі подавати бусинки, щоб вона, щоб було лоскорше. Цей великодній рушник восьмикласниця Софія Дмитренко вишила власноруч. Я його вишивала, коли в мене була вільна хвилинка, напродовж року. Мені дуже сподобався цей візерунок. Коли я йду святити Пасху, я накриваю свій кошичок цим рушником. Також дівчина принесла вишиту картину, яка, за її словами, з 19 століття. В моїй сім'ї здавна було прийнято, що жінки вишивали. Цю картину вишила ще моя прапрабабуся у 19 столітті. Вона переходить з покоління з покоління, адже це згадка про мою прапрабабусю. Цю вишивку я принесла до школи, адже я хотіла, щоб діти побачили стародавнє вишиття. Окрім виставки, в навчальному закладі провели ще один захід – конкурс «Український віночок». На перерві між 3-м і 4-м уроками 50 учнів початкових класів продефілювали в українських віночках коридорами школи. Хочемо сказати, що всі віночки, які були на дівочих головах, були неординарні, дуже творчо батьки підійшли до цього і дуже красиві. Всі учасники будуть нагороджені однаково, напевно, свідоцтвами і якимись такими незначними подаруночками. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини. 95 учнів 7-х класів Тернопільської спеціалізованої школи номер 5 взяли участь у найбільшому уроці в світі, повідомила волонтерка Тетяна Гетьман. На Тернопільщині акцію організували представники молодіжної організації «АЙСЕК». Детальніше у сюжеті. Ми знаходимося в актовій залі Тернопільської школи номер 5. Зараз волонтери Тетяна Гетьман та Зоряна Юзвін проводять найбільший урок у світі для учнів 7-х класів. Такий урок відбувається у 20 школах Тернополя та 18 школах області. Під час уроку розглядають 3 теми – відповідне споживання, сталий розвиток, інновації та інфраструктура. Учнів ділять на групи, у кожній по 5 осіб. Існує 17 цілей сталого розвитку, але ми вибрали 3. Це найголовніше про споживання, тобто як люди споживають. Це стосується і їжі, це стосується і одягу. Далі відповідальність розвитку самих міст, наскільки йде перевантаження від розвитку власне, технологій, транспорту і так далі. Тому що звичайні уроки, вони зазвичай просто вивчити матеріал, здати, отримати оцінку. Тут меседж, власне, діяти, власне, переформатовувати своє мислення і діяти. Це в форматі дискусії. Ми побудували його так, що ми даємо відео до обговорення. Учень 7-го класу Назарій Бобко розповів, що дізнався під час уроку. Мені відомо про такі уроки, що вони допомагають людям, дітям зрозуміти ніби сутність великих глобальних екологічних проблем, проблем там, наприклад, з миром, війною, соціальних проблем. Буду старатися не смітити, буду кидати пластикові пляшки в відведені місця. Мені не сподобалось те, що наші учні дуже багато шуміли і майже не давали волонтерам вільно спілкуватися з дітьми. Діана Марковецька, учениця 7-го класу, вперше відвідує найбільший урок в світі. Знаєте, що це урок, який розказує про те, як про екологію, напевно. Не сподобалось те, що деякі діти не слухають, чи те, що це їхнє майбутнє і майбутнє їхніх дітей. І вони, значить, не поважають те місце, де вони живуть. Учні слухають волонтерів так. Під час уроку деякі діти шуміли, навіть учні казали, чому так сталося. Напевно, ще так, що все-таки ця тема трішки була для семикласників, можливо, заважка, але в будь-якому випадку вони для себе щось взяли, вони для себе щось черпнули. Найбільший урок в світі тривав годину. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.
В області урок провели для 4000 школярів 6-11 класів. Задіяли 106 волонтерів. Цьогоріч на проведення уроків витратили 40 тисяч гривень. Меценати IT-компанії Тернополя виділили 25 тисяч гривень, повідомив віце-президент з маркетингу та зв'язків з громадськістю ISEC в Тернополі Юрій Королишин. 15 тисяч гривень на проведення найбільшого уроку в світі в школах Тернопільщини виділили собі з обласного бюджету, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Кошти пішли на навчання волонтерів, доїзд до шкіл, канцелярію та футболки. Проект «Найбільший урок у світі» стартував у листопаді 2017 року. На Тернопільщині пробну версію запускали минулого року. Додам, що ISEC – це міжнародна молодіжна організація, яка займається міжнародними програмами стажувань. Волонтери організовують різноманітні проекти, а також забезпечують освітній процес для членів організації і всіх, хто співпрацює з нею. ISEC діє у 126 країнах світу. Перше місце у змаганнях «Школа безпеки» зайняла команда юних рятувальників з Тернополя. Друге – команда з Борівського, третє – Бучицького районів. В 10-му обласному зборі змаганні «Школа безпеки» взяли участь 150 школярів із 15 районів області – Тернополя, Бережан і Чорткова. Він присвячений пам'яті ліквідатора аварії на Чорнобильській атомній електростанції Леоніда Кудринського. Команди змагалися на навчально-тренувальній базі обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Один з етапів змагання – рятування з висотної будівлі. Учасники повинні врятувати від пожежі людину, яка знаходиться на другому поверсі. Змагаються команди юних рятувальників з Тернопільського та Теребовлянського районів. Першими з цим завданням впоралися рятувальники з Тернопільського району. Гарно справились за час, теж непогано. І саме головне, що без помилок, без штрафів зробили все. Я знаходилась по правій стороні і страхувала, як потерпілого, коли знімали. Також я страхувала, коли лізли були хлопці по потерпілого. Це дуже велика відповідальність, щоб все пройшло чудово і ніхто не впав, і потерпілий був чудово доставлений на землю. Капітан команди рятувальників з Теребовлянського району Костянтин Онисків вдруге бере участь у таких змаганнях. Роботу своєї команди оцінив так. Саме важче спуск з потерпілим. Там його треба правильно обладнати, спустити, прийняти. Це було важко. Досвіду трохи не вистачає, що робити, як це все правильно робити, обладнати. Учасники змагань мали продемонструвати також уміння здолання пожежно-рятувальної дистанції, надання домедичної допомоги та порятунку у зоні техногенної катастрофи. Рятувальники одягають на травмованого засоби захисту і на ношах евакуюють в безпечну зону. Змагання юних рятувальників школи безпеки проводяться в нашій області вже в 10-й раз. В Україні вони проводяться вже 17 років. З метою пропаганди професії рятувальника в першу чергу. Друге, пропаганда здоров'я, безпечного способу життя. Безпечно, ви розумієте, що як вести себе в тій чи іншій ситуації, надати допомогу собі, ближньому. Діти настільки вже навчені, що вони краще можуть в деяких ситуаціях діяти як професійні рятувальники. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Переможці школи безпеки пам'яті Леоніда Кудринського візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях, які відбудуться у серпні цього року у Львові, повідомив заступник голови організаційного комітету Любомир Сагайдак. Леонід Кудринський – український пожежник, полковник, почесний громадянин Тернополя. Він – уродженець Борщова, учасник ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції, очолював воєнізований батальйон пожежної охорони Міністерства внутрішніх справ області. Леонід Кудринський займався дезактивацією блоків на ЧАЕС і підготовкою рятувальників, які прибували для ліквідації наслідків аварії. Помер 27 квітня 2006 року. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Марія Котенко. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.